Перші вибори відбулись в Комарівській об'єднаній територіальній громаді. Виборчі дільниці відкрили своєчасно. Процес волевиявлення загалом проходив спокійно, без серйозних порушень і ексцесів. Люди йшли голосувати з вірою в краще майбутнє своєї громади. По спортиву молодежі, нашій школі, щоб не закривали наші некоторі ліця. Надіємося, буде Комарівський інтернат підтримуватиметься, і так само будинки культури і школи. Очікую, що щось зміниться на краще в селі. Очікуємо, що у нас таки працюватиме школа, клуб. У нас дуже багато молодих талантів. Ми хочемо, щоб наш клуб процвітав, щоб діти підключалися. Якщо добрі люди зайдуть туди, тоді щось може вийти. А якщо зайдуть такий-сякий, от, значить ніякої громади не буде. Змін очікуємо на найкраще. Завітав на виборчу дільницю в Комарівці і народний депутат України Валерій Давиденко. Комарівка отримує статус міста обласного значення. Це дуже багато. От. І ну, далі вони просто повинні цими можливостями скористатися, заявити про себе, зробити план розвитку громади. Комарівська ОТГ має чудовий децентралізаційний козир – родючі землі. Особливості саме цієї громади – це сільськогосподарський регіон, тому в першу чергу громада повинна працювати над наповненням свого бюджету, провести ревізію землі. Проголосував і один з фаворитів виборчих перегонів на посаду голови ОТГ Юрій Кантур. Ми перші в Борзнянському районі займаємося цією справою. Ми першими будемо наступати на свої граблі. Якщо мудрості хватить у Плисок і у Борзни, то наші помилки вони не помирять. Помилки будуть обов'язково. Справа невідома, справа нова, але головне є віра людей в те, що ця справа потрібна. Загалом день голосування пройшов спокійно. Були невеличкі порушення, наприклад, на одній з дільниць зафіксовано приховану агітацію у вигляді брендованого партійного пакету однієї з політичних сил. Дільниці закрили своєчасно. Явка виборців Комарівської ОТГ становила майже 70%.